У Донецькій області від учора працює місія ОБСЄ. Після того, як спостерігачів не пустили в Крим, вони вирушили в східні регіони України. Що вдалося побачити інспекторам, до яких висновків вони дійшли, поки що невідомо. Запланована на сьогоднішній ранок зустріч із журналістами скасована. До обласного військомату, де мав відбутися брифінг, окрім співробітників ЗМІ, прийшли і проросійські активісти. Вони заявили, що теж хочуть поспілкуватися з представниками місії. Представители миссии ОБСЕ сегодня дать им возможность поработать согласно своего плана, и они ждут вас для встречи, значит, вечером. ОБСЕ, приходи на площадь!